За перші два місяці зі старту єПідтримки понад 8,9 мільйонів українців долучилися до програми. З 14 лютого українці старші 60 років можуть витратити 1000 гривень, нараховану за програмою єПідтримка, також на оплату житлово-комунальних послуг. За минулий тиждень вони витратили на це майже 28 мільйонів гривень. Незабаром, з 14 березня, таку можливість також матимуть люди з інвалідністю першої та другої груп. Програма єПідтримка працює вже два місяці. За цей час майже 9 мільйонів українців отримали від держави кошти за вакцинацію. 3,4 мільярда гривень наші громадяни вже витратили. Традиційним лідером за витратами коштів є придбання книжок. На літературу українці витратили 1,2 мільярда гривень. Проте ми постійно вдосконалюємо програму та розширюємо можливості учасників. З 14 лютого українці поважного віку можуть оплатити комунальні послуги за програмою. На це вже витрачено 28 мільйонів гривень, зазначив заступник міністра економіки України Олександр Грибан. Так, найпопулярнішими за видами витрат стали книжкові магазини – 1,2 мільярда гривень, кінотеатри – 711 мільйонів гривень, спорт – 374 мільйона гривень, ліки – 366 мільйонів гривень, театри, концерти та розважальні послуги – 364 мільйони гривень, залізничні та авіапасажирські перевезення – 354 мільйони гривень, освітні послуги, шкільне приладдя, спорттовари – 40 мільйонів гривень, комунальні послуги – 28 мільйонів гривень. Нагадаємо, що відповідно до умов програми 1000 гривень можуть отримати всі громадяни України від 14 років, які пройшли повний курс вакцинації проти COVID-19.